Є й свіжі рейтинги. За даними соціологів, якби вибори президента відбулися цієї неділі, то на перше місце претендувала б Юлія Тимошенко. Лідерку «Батьківщини» підтримують 24,5% опитаних. Засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка – 13%. Стільки ж може набрати і чинний президент України Петро Порошенко. Якщо говорити про вибори Верховної Ради, то бар'єр здатні подолати 6 політсил. Очолює рейтинг «Батьківщина», у неї підтримка 25% опитаних. Друге місце у опозиційної платформи «За життя» з результатом у 13,5%, трохи менше у блоку Петра Порошенка. Четверте місце у громадянської позиції – майже 13%. Радикальна партія Олега Ляшка може набрати близько 10% голосів. Ось ці дані ви зараз бачите на своїх екранах. Ну і цікаво, що на межі прохідного бар'єру – «Самопоміч». Цю партію підтримали 5% опитаних. Решта набирають менше. Цікаво, що результат опозиційного блоку на рівні статистичної похибки – лише 3%. Отже, у наступну раду ця політична сила може і не потрапити.